Крупи, консервацію, овочі, олію, сало і смалець до будівлі селищної ради в Брагілові місцеві починають зносити з 10 ранку. Тут працює пункт прийому допомоги військовим. Замовлення багато, вони просять і гвозді, і скоби, і лопати, і кірки, багато чого, і вейдоски возили, і мішки. Це дуже таке, що воно дуже їм постійно потрібне. Обув їм потрібно, то ж там часом вони стоять по коліна в болоті. Пані Лідія каже, принесла 4 відра вареників з картоплею, капустою і зі шкварками. Ліпила їх з дітьми. Допомогу захисникам жінка приносить не вперше. А ось вареники, каже, хлопцям іще не передавали. Тут десь штук 400. Я їх відварила, вихолодила, а тоді кожну вареник обкачала в смалець, пересипала шкварками і склала, щоб вони взяли на сковорідку і піджарили і з'їли. Все, що приносять, волонтери сортують і пакують. Варення до варення, і ці салати до салатів отако. Сортуємо, що куди як. Леонід Тодосюк – місцевий композитор. Чоловік пише пісні. Незабаром, каже, передасть бійцям на війну свою музику. А поки ж приніс капусту і моркву. Слава Україні! І щоб ми перемогли. І була така перемога наша. Всього найкращого, хлопці. З живими, здоровими. Поверніться додому. Для захисниць ось у такі мішечки волонтери пакують цукерки. Збираємо ці подарунки захисницям, дівчаткам, буде там дуже приємно до Дня Миколая. Далі під оркестр вантажать все у бус. Так каже волонтер Микола Окаєвич, громада проведжає їх на схід. Миколі Окаєвичу 62 роки. На війну чоловік пішов 2014-го. Отримав контузію, тож тепер, каже, там від нього користі мало. Допомагає волонтерством. Зараз на пенсії, возить допомогу бійцям. Це вони що заказували, ми то й взяли. Починає з Маріуполя, кінчає Світлодарською дугою. Останніх 6 років допомогу на схід Микола Окаєвич возить разом із військовим капеланом Олександром Бардецьким. Молитва, каже священник Олександр, то друга зброя. Для нього це 58-ма поїздка. На війні бійцям також потрібна підтримка духовна і моральна. Ми маємо дуже важку і відповідальну місію. Не тільки завести їсти, а привезти їм духовного хліба, підтримати їх, вислухати їх, разом з ними розділити цю участь і помолитися. Діти бійцям передають листи і малюнки. Малюночок він підписаний, є номера телефонів. Бійці можуть подякувати дітям, вже перезвонити і сказати, що вони отримали лист. Такий малюночок дитячий, вони його в бронежилеті коло серця носили багато оці останні роки. То був вже не одну ротацію на війні, і це дуже зігрівало, і вони розказують ці історії. У дорогу волонтери вирушають вночі на автівці, яку теж придбали за гроші благодійників. Завантажили 3 тонни. Гостинці, захисники і захисниці отримати мають до Дня Святого Миколая. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.